Насолоджуватися французьким теплим сонечком нам всього-навсього залишився лише сьогоднішній день. Завтра ми відбуваємо в Україну, на нашу батьківщину, так що дуже скоро зустрінемось, колеги. Ну, а я скажу, що ви звикли бачити лише ось тут два обличчя – Вексант-Прованці, Святослава Гринчука, Ігоря Бурбаса. Ну, а насправді цей весь ефір забезпечує дуже велика бригада всіх людей, з якими я хотів би вас познайомити. Ось, якщо ви бачите, ось це така пересувна станція, на горі якої тарілка така велика, власне, вона зараз налаштована на Київ. Саме сигнал ми передаємо на Київ, приймаємо, власне, на Київ. Ну і взагалі оця тарілка, щоб ви розуміли, з цією великою тарілкою наша головна, напевно, людина в цій супутниковій апаратній, Андрій Некрасов, завжди ходить на сніданок, обід і вечерю, оскільки малі порції тут у Франції дають. Андрію, які враження від Франції залишаться? Чудові, чудові враження, дуже приємна країна. На жаль, збірна виступила невдало, а так взагалі все дуже сподобалось. Я думаю, такі всі враження у нас. Віктор Мокровуз – це людина, завдяки якій взагалі ця вся техніка приїхала сюди. Це людина, яка приїхала сюди, це наш водій головний, і почала тут вчити французів, як себе поводити на дорогах. Який знак, напевно, дорожній найбільш здивував? Ну, у них взагалі похожі знаки, як і в нас на Україні, але от напрямок руху на перехрестях. От мені сподобався їхній знак. От мене, наприклад, я чесно скажу, здивував знак, коли олень намальований. Ти їдеш по дорозі, намальований олень, і ти розумієш, що десь зараз може так хлопі перед тобою, перед машиною прямо вистрибнути олень. Дуже страшно, чесно скажу. Далі знайомимося. Микола Олейніченко, це головний звукорежисер каналу. Людина, напевно, який напевно, звук, напевно, хрусткіт жабячих лапок найбільш запам'ятався. Який звук запам'ятався? Так? Ні, найбільш запам'яталась тиша, коли свірчки, тишина, нікого нема, закінчилася робота, всі поснідали і лягати. Ну так, Микола Олійніченко в нас романтик. Головний режисер всього ефіру – це Микола Рудяков. Це людина, завдяки взагалі цей ефір був доступний. Я скажу, що у Миколи сьогодні день народження, тому ми можемо в прямому ефірі привітати цю людину з 32-м днем народження. Вітаємо! Коля! Дякуємо тобі за роботу. Що в тебе, які головні враження, який головний кадр, можливо, запам'ятається? Найкласніші кадри були проліти з вертольоту, які ми організовували в Вексант-Прованці, а також проліти над Марселем. Ну, добре, що не як фанера над Парижем прольоти ці були. Головний оператор телеканалу «Україна», людина, яка забезпечила всю картинку, передавала вам це, скажімо, завдяки взагалі, які, можливо, стали всі кадри ось звідси з Ексан-Провансу. Скажіть, який кадр запам'ятався найбільше? Ну, насправді найбільше, дуже багато кадрів запам'яталося, насправді. Але дуже прикро, що ми не зняли головного кадру, як капітан нашої збірної піднімає Кубок Європи над головою. Ну, будемо сподіватися, що наступного разу на чемпіонаті світу, можливо, ми побачимо і знімемо цей кадр. Ну, ось так, Ігор Романов, напевно, такий оптиміст. Ну, і, напевно, Святослава Гринчука ви вже всі знаєте, а ось якщо ви ще не бачили в житті в своєму, як робиться селфі на професіональну відеокамеру, я думаю, Анатолій Кравецький вам зараз це залюбки покаже. Анатоліку, показуй. Він же Анатолій Леонельович Кравецький. Ось, я думаю, що перед очима Анатолія ще той самий кадр, він сниться йому по ночах, коли ці гангстери ексан-прованівські стріляли тут. Так, Анатолій? Так, гангстери стріляли, було стрьомно, але нормально, дуже гарно і енергично все. Ну, ви бачите, як вміло робить Анатолій селфі, не тільки з камерою, а й з усіма іншими предметами вміє робити селфі, і на фоні різних предметів. Так що, ось така наша велика бригада, чекайте нас в Україні вже завтра, з лавандою як мінімум. Спасибо, Игорь. Круто, еще раз поздравляем коллегу с 32-летием и передаем привет из нашей студии. Вам хорошо отметить. Мы понимаем, почему вы остались еще на день. Тем более, звонят сейчас человек, он говорит, слушайте, ну я на день рождения во Францию поехал. Давайте чуть позже. Чуть позже. Игорь, мы еще хотели, чтобы ты запитався у Святослава Гринчука. Да. Дуже важливо, є у нас запитання, чому він не хотів випускати вчора Бутківського. Понял ли он, что имеет в виду главный тренер Николай Фоменко, когда переадресовал ему вопрос? Может быть, мы не знаем, что Святослав еще один претендент на замещение этой должности? Святослав поринув в роботу. Після мене у нас така зміна караулу, тому він зараз пішов знімати, як збірна відновлюється після своїх матчів. Тому, на жаль, він вже не з нами. Ігоре, Ігоре, ти добре поки чуєш нас, так? Добре чуєш?
Супер. Передай, будь ласка, Святославу, щоб він привіз нам магнетку, дві пляшки вина. І Peugeot 306. Передай, будь ласка. Ой, зв'язок знову пропав. Да. Ну, началось. Да. Я подзвоню тобі, Ігор. Коли Алла починає говорити, зв'язок пропав. Ми смс-очки прийшлем тобі. А вже супутник ліг? Да, конечно, ліг. Не встигли. Чекаємо вас в Україні, щасливо. Спасибо, ребята. Ну, это тарілка. Вот тот случай, когда мы бы совершенно не завидовали, если бы у вас был повод остаться дальше и до самого конца Евро.